Дорогие друзья, убивают! Тикай, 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 тикай. Все, я убил. Окей, всем привет, дорогие друзья, с вами Артем Наруто. Да, строим дом, да? Окей, если не помилився, то значит строим дом. Так, овца, что ты тут робишь? Якщо чесно, я не привык строить всякі фігурні доми, так що, що ти жреш? Що ти зараз, скотіно? Я сказав, що ти залез? Що ти жреш, скотіно? Так, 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 так. Значить так, да, да, да. Я не знаю, я боюся. Я не знаю, я ніколи такі доми не строю. Ой, я боюсь. А що ж ви мене хочете? Я ніколи такі доми фігурні не строю. Я строю всякі прямі якісь такі, прям фу. Мені вже вони надоїли. Так, так. Так, так. Так, так. Так, так. Да, да, ні, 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 так, ні. Так, ні. Ні, ще чуть-чуть назад. На блок, наверно. Чи ще на два, на два. Ні, хопити так. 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 О, ні-ні. Фу-фу-фу. Фу-фу. І все, отако. Тепер дивіться. Дивіться, якщо не ошибаюся, мені в мене вийде красиво. Я, якщо я не ошибаюся, по своєму стилю, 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 стиль. Тепер от, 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 от так от, от так от. Тепер от так от. Ні-ні-ні-ні-ні, так не хочу. І так не хочу. Так, скільки тут? Так, виходить, все на рівні, да? Отак, значить так. Значить так, дорогі друзі, я построїв, типу, форму дома, ну, в принципі, нормальний буде. Я не знаю. Ну, дивіться. Кажіть мені, підказуйте. Давайте я пересуну так печку. Оу. Йду додому. От баран. Я вам кажу, баран на всю голову. Забув всі вещи, бо він думав, що це близько. Ах, прям близько. 3 метри назад аж. Іть. О, ще й криворукий. Криворукий. А що ж ти такий? Я ж парк. Я ж ходив на карті паркура. Мені все равно. Ха-ха. Іть. Кстати, познайомиться з моїм другим напарником. Його по-настоящему звати Діма, але я не знаю, чи він я то не знаю, чи в нього є. Ну, я просто, він мій друг, я взагалі не знаю, чи в нього взагалі є планшет, чи ні, якщо є. Ой, блін, я ж боюся. Ну, короче, я не назвав би його напарником, но він мій друг. Ну, якщо я, ну, якщо він схоче, то буде зі мною знімати. Окей, угля не хватило, так що у нас... Окей. Забираємо це все. Це забираємо. Це забираємо. Це забираємо. Все. Цього забираємо. Цього забираємо. Все. Прощавай. Я даже факелы заберу. Ты хочешь? Фу-фу. А Юки тут буде жити. Ха-ха-ха. Ха-ха. Я його не допущу до свого дому. Я чесно вам кажу, я не допущу його до свого дому. Буде голенький. Ха-ха-ха. А в мене вже буде алмазний меч. Алмазна кірка. І всяка ерунда. Так, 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 так. Тик, тик. What? Я ж від дрожання поставив блок. Ну давайте, я вб'юся, все, мені все равно. Та-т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 а
О, блин. Капец. Ой-ой-ой-ой-ой. Я наращиваю из шахты. И строю дом. Всегда через, когда я начинаю летсплей, то я всегда через шахту иду. Не знаю, что, но меня это уже задолбало. Чувак, я молодец. Я просто чувак молодец. Вот так вот я вам скажу. Забыл взять этот резчик. Ну, от баран. От баран. Я вам скажу. Баран, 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 баран. Так. Наша умница. А, блин. Твою мать. О, квантово. Коцай. Блин, забыл, как цей блок называется. Я можу зробити собі броню. Но зараз мені не до цього. Можу зробити тобі собі. О, нагрудничок. Ой, я тепер який крутий. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Окей. Рещик. Всегда, коли говорю рещик, то всегда... О, всегда, коли говорю рещик, то всегда захикаюся. Так. Не знаю, що, але така, наверно, чи це привичка, чи це сіма, так, я не знаю. Так, його можна зробити, але я не знаю, чи воно буде красиво. Я... Да, давайте таке зробимо, мені подобається. Помните, коли я таке був, робив в своєму домі? Думаю, всі пам'ятають. Блін, в мене вже лопата закінчується. Зашіпісь, це чувак, ну ти що, просто мастер неожиданості. Блін, 6 минут. 6 минут? 6 минут? 6 минут? 6 минут? Ого, почти повний інвентарь. У мене ніколи такого не було. Ну, ніколи такого не було в мене. В юки постійно повний інвентарь. Через його тупість, що він завжди нічого не кладе в сундук. Тік, тік, тік. Ей, ні, так не хочу. Так, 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 так. А, пісок, пісочок, пісочок. Давайте я поставлю ще в цей, блін. У мене угля 9 є. О, отлично. Давайте зберемо ці листочки. Так, так, так. Окей, окей, окей. Блін, в мене ідеї нема. Блін. Пісок, пісок. Був би зараз юки, в нього би полюбив був пісок. Так. Все. Клас. 32 стекла. Ну, пока хай буде. Блін. Так довго я купала, а мені тільки 32 стекла, ну нічого себе. Так, давайте я вже приступлю к плитки. Це в мене плитка. А там можна вогонь ще зробити і буде тепло. Ну я просто мастер. Просто мастер вигадувати. Ну ні, бо того, що може дом загорітися. Він же ж в мене дерев'яний. Так що ні. Я краще не буду це робити. Так, окей. Лопата. Ти де моя лопатка? Ти де моя лопатка? Перший раз, коли я строю дом фігурний. Перший раз. Подивимося, на що цей дом буде здатний. І яку я кришу йому построю. Я, в принципі, взагалі не в курсах. От таке от я вам слово скажу, що я не в курсах взагалі нічого. Що, коли, де, завтра, коли, зараз. Не знаю. Ого, я вже думав... Капець, так время щось помало на цій карті йде. Все ніби, це ж все не від карти залежить, а від... Це все ж від... Я, коротше, на цій карті все так швидко промаяло, чи як це правильно сказати? Промайнувало, чи ні? Промайнуло все так швидко, а тут так довго все. Мені время хватає, так що це капець. Так. О. Блін. Он, в принципі, ну також норма. Мені нравиться. Клас. Так.
так, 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 тарарарам, тронтон, тронтон, пам-пам-пам. Коли я сам знімаю, то, ну, то моя мама якось так, ну, бо в мене, це, коротше, коли я сам знімаю, може хто цікавиться, як моя мама відноситься, чи тато. Тато, я взагалі не знаю, що я знімаю. А мама, то вона, ну, коли я знімаю зйомки, то вона взагалі мені нічого не говорить. А коли я сам, ну, сам знімаю, то вона якось так, так. Деколи мене зачіпає, хоче. Так, отлично. Так, деколи, ну, зайде, скаже, а ну вже закінчуй, вже пізно. Я можу зробити навіть алмазний блок. Капець. Якщо я зроблю, я можу назад алмаз перетворити? Скільки в мене? 10 алмазів. Поймати. Бред якийсь. Темніє вже, темніє вже, і 11 минут наступає. Темніє вже, і 11 минут наступає. Так, так, так. Ну, я ще не збираюсь закінчувати. Не збираюсь, я збираюсь, не збираюсь. Збираюсь, не збираюсь, не збираюсь, не збираюсь, не збираюсь. Так, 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 так. Так, так, так. Так, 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 все. Боже, ну просто, просто красивий фейл. Ну мені нравиться, мені дуже нравиться. Черевичок такий красивий, що це капець. Мені просто нравиться, я такого дома ще ніколи не строїв такого красивого. Ну це поки простий пол мене так вражає, ну я не понімаю. Бо що мені такий, тут таке, да! Я просто мастер неожиданность, неожиданность. Ай, я ж вб'юся скоро. Так, так. Так, так. От так, наверное, да? Окей. Давайте ще тут. А тут не будемо, наверное, ставити, чи буде? Давайте ні, мені посрати якось. Так, давайте ще. Тут таке. Окей. Окей, понял намек, понял, понял. Раз, так, раз, два, три. Окей. Та-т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 а
Короче. Все, да? Все, все. Че, це вещь? Не, мне кажется, что во вещь, вот во вещь. О, эй, фейл, фейл, эф, эй, я не Мирал, я Ники, Ники Б. Мачты, я Ники, блин, полный инвентарь. Я забыл, что есть сундук там. Окей. Так. Да, значит, тут тоже сделаем так. Не, фу. Чем можно сделать? Не, фу, тут некрасиво. Я знаю, да, красиво. Дивите, да, тут не, фу, фейл, фейл, фейл. А, извиняюсь. Тут не будет нам красиво, а тут то вот, вот тут то вот, вот тут то уже будет у нас красиво. Так, зараз я подивлюся. 4. Так, 4. Так, тут раз, два, 4. Не. Блок вещи. Блок вещи. Блок вещи. Идти. Все. Окей. Бур-бур-бур-бур-бур-бур. Вот, все. Все. Блин, я же сдохну зараз. А, капец. Так, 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 так. Так, все. Окей, теперь ке треба вікна робити нам. Вікна, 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 вікна. Мої вікна. Де мої вікна? Де мої вікна? Ой, 14 минут, всім спасибо за просмотр, з вами був Артем Наруто. Чого я так бурно реагую? Все.